Росіяни крадуть та спалюють українське зерно, а наші збройні сили знищують їхні склади з боєприпасами. Окупанти створили фейковий уряд на Херсонщині і почали ще більше закручувати гайки, примушуючи цивільне населення до співпраці. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. У Туреччині ввечері 6 липня відпустили судно «Жибек Жилу», завантажене вкраденим українським зерном. Цим кораблем росіяни намагалися перевезти зерно з окупованого Бердянська до турецького порту Карасу. Україна просила Туреччину арештувати судно та вантаж з краденим зерном, але його лише затримали для перевірки, а потім дозволили безперешкодно знятися з якірної стоянки і відгребти з турецьких територіальних вод. ОМЗС України наголосили, що українська сторона з глибоким розчаруванням сприйняла цю інформацію, просить провести розслідування цієї ситуації та надати вичерпну відповідь на запити органів влади України. Розслідувачка проєкту «Sea Crime» Катерина Яресько пише, що рішення Туреччини чекала не лише Україна, а й окупанти. Інші судна, задіяні у перевезенні зерна – матрос Позінич, матрос Кошка, Федір, Святий Константин – на той момент завантажилися українським збіжжям в Севастополі, але вичікували, як вирішиться ситуація з «Жибек Жилу». Тобто, фактично, на той момент зерновий потік з окупованого Криму був призупинений. Ці судна почали рухатися далі навіть ще до того, як «Жибек Жилу» на великій швидкості почав відходити від порту Карасу. Турецькі посадовці ще не коментували ситуацію. Але за даними Marine Traffic, кораблі «Федір» та «Святий Константин» також направляються в Туреччину. Росіяни не тільки крадуть зерно на тимчасово окупованій території Півдня, але й знищують урожай на вільній землі. Вони спеціально підпалюють наші поля з пшеницею. Спеціальний заряд летить у повітря з характерним шумом, ніби лопоче металевими крилами, вибухає в зеніті і додолу падають повільно кілька палаючих шматків. Від них займається поле, написав військовий та активіст Ігор Луценко. Обстрілюють поля у Запорізькій та Дніпропетровській областях. У Синельниківському районі вигоріло близько 20 гектарів пшениці. На Херсонщині уздовж лінії зіткнення також через обстріли горять поля з урожаєм. У деяких громадах гасити пожежі взагалі немає чим. Російські окупанти створили так званий уряд Херсонщини, в який увійшов тільки один громадянин України. Главою маріонеткової структури став ФСБшник Сергій Єлісєєв, колишній перший заступник голови уряду Калінінградської області. На так зване Міністерство освіти і науки Херсонської області окупанти призначили росіянина Михайла Родікова, який раніше був заступником голови адміністрації Кашвірського міського округу Московської області. Кримчанам він також добре відомий, оскільки з 2015 по 2018 роки він адаптував освітню систему тимчасово окупованого Севастополя під російські стандарти. Так званим заступником голови уряду з внутрішньої політики став Володимир Беспалов. Він раніше був першим заступником міністра з муніципального розвитку та внутрішньої політики Калінінградської області. А все ще народний депутат України Олексій Ковальов став черговим заступником глави уряду, віце-прем'єром з питань аграрної політики. Єдиний українець, який, скоріш за все, потрібен тільки для збільшення контролю та грабунку в аграрному напрямку. Олексій Ковальов має вплив, його компанія ЛК Агро володіє величезним аграрним банком. До речі, нардепу вже повідомлено про підозру у Державній зраді. Окупанти на Херсонщині забороняють роботу підприємців, які відмовляються приймати російські рублі. У так званому розпорядженні, призначеного загарбниками гауляйтера Каховки Павла Філіпчука, йдеться також про призупинення тимчасового дозволу на здійснення господарської та підприємницької діяльності тим, хто не встановлює ціни на свої товари та послуги за штучно встановленим курсом – 1,5 російських рублі за 1 гривню. За видачу тимчасового дозволу на торгівлю з травня від підприємців вимагають сплачувати щомісячний внесок місцевій окупаційній адміністрації. Він становить 600 гривень, а не рублів. З дрібних підприємців – 2 тисячі гривень з продуктових магазинів і 5 тисяч гривень для тих, хто торгує спиртним і цигарками. Основна торгівля в Каховці зараз ведеться на ринках. Саме там можна придбати не лише продукти, а й алкоголь і цигарки, і побутову хімію. Ціни на переважну більшість товарів захмарні. Зокрема, шампуні, фарби для волосся, гелі для душу, засоби для прання коштують тут вдвічі дорожче, ніж на підконтрольній частині України. Крім того, російські окупанти через своїх прихвостнів з місцевих колаборантів почали примушувати жителів тимчасово окупованої Херсонщини до співпраці, писати заяви на роботу під керівництвом їхніх призначенців. Мешканців, які відмовляються це робити, не допускають на робочі місця.
Для цього навіть запровадили тимчасово контрольно-пропускний режим на територію усіх комунальних установ і підприємств. Порушників цього розпорядження окупанти пригрозили передавати підпорядкованим їм поліцаям. Як наслідок, є ризик опинитися на підвалі. Слідом за примусом вчителів, комунальників та інших працівників до співпраці з окупантами, росіяни, очевидно, будуть примушувати їх отримувати російські паспорти. Адже навряд чи захочуть виплачувати заробітні плати рублями з російського бюджету тим, хто бажає залишатися виключно з паспортом громадянина України. Українські військові встановили державний прапор на острові Зміїний. Таким чином завершилася операція зі звільнення острова, яка тривала 2 місяці. Уночі 7 липня до острова на підводних носіях підійшли бойові плавці 73-го морського центру імені кошового атамана Антіна Головатого Сил спеціальних операцій. Вони обстежили прибережну зону на наявність протичовнових та протидесантних мін. Першими на острів зійшли інженери, які розчищали прохід від мінних загороджень та пасток для решти групи. Під час виконання завдання зведена група встановила українські прапори у різних частинах острова. Росіяни, помітивши рух на острові, завдали ударів з кораблів Чорноморського флоту. Влучили в пірс, але українські військові не постраждали, бо покинули острів, повністю виконавши завдання. Також наші збройні сили продовжують знищувати ворожі склади з боєприпасами, які окупанти накопичували протягом 4 місяців. Вранці 8 липня удар був нанесений по великому складу в Новій Каховці. За попередніми даними, вбито кілька десятків військових Росії. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!